Центру надання соціальних реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю «Дорога життя» 25. Це гарна нагода розказати про організацію, її колектив та власні здобутки за чверть століття. Тисячі жителів і сімей міста Ужгорода мають можливість отримувати реабілітаційні та соціальні послуги. Друге важливе, як на мене, це те, що нам вдалося, незважаючи на всі складнощі, особливо останніх 5 років, це зберегти колектив «Дороги життя» і надавати ці послуги, завдячуючи колективу, на високопрофесійному, на мій, вибачте, нескромний погляд, рівні. Дотична до створення центру та перших кроків громадська діячка, членкиня Асоціації міст-побратимів Корваліс-Ужгород, американка Керол Полсон. А починалося все, каже, у далекому 1989 році. Далі пряма мова. Ужгород і Корвалі стали містами-побратимами у 1989 році. Я тоді займалася написанням грантів. Один з них був присвячений доступності людей на колісних до річки. Мова про встановлення пандусу до водойми. Хтось з колег сказав, що в Ужгороді немає людей з інвалідністю. Проте, як з'ясувалося, вони є, і їх багато. Проте вони сором'язливі і уникають громадських місць. Під час 5-го візиту я зібрала інформацію, чи хочуть люди з інвалідністю виходити на вулицю. Наприклад, з 5-го чи іншого поверху без ліфта. Це досить важко. Під час вивчення ситуації познайомилася з Олегом Ковачем, мрією якого і було започаткувати реабілітаційний центр. Так і почалася співпраця. Міська влада надала приміщення. Протягом 2 років відбувався обмін терапевтами. Корвалі забезпечує обладнанням. А далі справа пішла вгору і центр успішно розвивається, каже Керол Полсон. А партнер з Нідерландів Ерік Блюмкольн додає, у 2006 році, коли приїхав з моніторингом інклюзивних закладів, побачив, наскільки потреба у закладах такого спрямування тоді стояла гостро для України. Це було щось нове для України. І в той час візити до інклюзивних установ, інтернатних закладів, в тому числі і дитячих, з огляду на мій світовий досвід, інколи виглядали на кшталт візиту до пекла, як би це жорстоко не звучало. Я був просто шокований жахливою ситуацією в українських інклюзивних закладах. І не можна собі уявити контрасту побаченого у центрі «Дорога життя». Це батько дитини з інвалідністю організував тепле любляче середовище для людей з інвалідністю. І для мене було дуже мотивуючи почати співпрацю з Олегом. На щастя, зараз бачу, що ситуація в закладах України змінюється на краще. Наразі на обліку в організації 239 дітей та 40 осіб з інвалідністю в місті Ужгород. На постійній основі 73 клієнта. Їм надають низку соціальних послуг, а також тут здійснюють соціальний захист прав, інтересів клієнтів та їх сімей. Організовують дозвілля, відпочинок, різні зустрічі. Третій рік поспіль центр «Дорога життя» перемагає у конкурсі на надання послуг в Ужгороді на замовлення міської ради. У 2024 році у нас був підписаний на підставі конкурсних засад договір з «Дорогою життя» майже на 2,9 мільйона гривень. Ми закуповуємо 3 соціальні послуги в «Дороги життя». Це денний догляд дітей з інвалідністю, денний догляд осіб з інвалідністю і підтримане проживання. Надаємо послуги 52 діткам, 19 особам з інвалідністю і маємо, на жаль, таку невелику частинку, лише 8 послуг закуповуємо підтриманого проживання. Але ми рухаємося, скажімо, впевнено. Надалі планують розширити спектр соціальних послуг, збільшувати фінансування і розвивати інклюзивну галузь у місті. Спільно з центром «Дорога життя».